Привет. Люди ваші такі хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. То Христове вас благословляє, бо вся вождає. Всі курянниками відчиняйте двері і пустіть до столу, до своєї вечері. А у вашій хаті нині все співає, бо вся вождає. Бажаю щастя вас і всі в одині, безліч він великий, нині гостився, Бог наводився. Великий Ісус, спин не дрімай, своєму учинятиму всі до мені має, і вашу хатину, і вашу родину. Всього Христос, славімо Його.